Аби гірничани не боялися ходити вулицями рідного міста, у мерії прийняли рішення посилити патрулювання. Відтепер міліціонери охоронятимуть спокій городян разом із правоохоронцями двох військових частин. Допомагати обіцяють і надзвичайники. Що ж до громадського формування цілодобова варта, то його активісти чергуватимуть у мобільних бригадах. Громадське формування «Цілодобова варта» змінює режим роботи. Тепер комунальники не чергуватимуть цілодобово. Вони займатимуться своєю безпосередньою роботою. До мобільних бригад долучатимуться за графіком. При виконанні цих обов'язків ми досягли основної мети або основного результату – це вивести міліцію в місто, для того, щоб вони почали патрулювати, для того, щоб вони не боялися якихось провокацій. Тепер міліція патрулюватиме вулиці у посиленому складі. До охорони порядку приєднались внутрішні війська. У разі потреби обіцяли підтримати і надзвичайники. Фактично до сьогоднішнього дня ми несемо службу у 2 зміни, а сьогоднішнього дня ми несемо службу у 3 зміни. Тобто перша зміна, як заступала в 9 годин біля міської ради, йде інструктаж особового складу. Друга зміна, ви бачили, заступила сьогодні в 16:00. І третя зміна буде заступати о 20 годині, буде нести службу до 8 ранку. І хоч ситуація на вулицях стабілізувалась, без провокацій не обходиться. Цієї ночі в різних частинах міста трапилось 2 бійки. В обох випадках порушники спокою провокували конфлікт, прикриваючись гаслами Майдану. Многі люди говорять про те, що от ми були на Майдані, при тому це висказування йде в такій відкритій грубій формі. Ми, мов, танки горіли, ми там воювали, а ви, мов, тато, сюди. Я вважаю, що цим людям можна сказати, що не для того, делать революция, чтобы сейчас был беспредел. Мы стараемся сейчас всецело поддерживать милицию, чтобы они не боялись, когда необходимо применять данные им законом полномочия. В дальнейшем, когда ситуация стабилизируется, она уже понемногу приходит в нормальное русло, мы перейдем, наверное, больше на контроль деятельности милиции. Міліціонери та громадські активісти тим, у кого чешуться руки, радять вгамуватись. Дії правоохоронців у разі правопорушень будуть однаковими по відношенню до всіх. Аби потім не було спекуляцій, вважає виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов, затримання слід проводити в присутності автомайданівців чи афганців.